Тетяна Бослер – пенсіонерка. Живе в Миколаєві в багатоповерховому будинку за адресою проспект Героїв України, 97Б. Її квартира розташована на 16-му поверсі. Тут газопостачання відсутнє. В побуті використовує електричні прилади. За використану електроенергію місяць жінка сплачує приблизно 300 гривень. При тарифі 90 копійок за перші 100 кВт. Те, що з 1 січня 2021 року тариф на електропостачання збільшився, жінку обурює. Така 4-літрова каструля борщу вариться мінімум 3 години, а то й більше. Це уявляєте, скільки електроенергії вона бере? А ще й бойлер, мікрохвильова піч та чайник електричний є. Це для мене, пенсіонерки, треба буде дуже багато грошей сплачувати. А це Любов Стародубцева, сусідка Тетяни Бослер. Вона має лічильник, який рахує тарифікацію споживчої електроенергії за системою 50% день-ніч. Жінка економить, але побоюється, що і ці пільги знімуть. Я так зрозуміла, що нам все треба робити ночі. Ну добре, я пенсіонер, і я ще можу якось там щось чи варити, чи робити. Ну, діло в тому, що в мене сусіди, там маленька дитина піді мною. Я буду торохтіти тою машинкою стиральною, та дитина буде плакати. Ой, я не знаю, це ви знаєте, це щось робиться в країні страшне. Тарифи на електропостачання в майбутньому будуть тільки зростати, говорить енергоаудитор Ілля Котов. Навіть підвищений тариф 1 гривня 68 копійок не є ринковою ціною. Наступний етап – це якраз зміна постачальників електроенергії. Бо фактично, коли в нас є прозорі правила гри, в нас є прозора ціна на електроенергію, прозора ціна за інфраструктуру, і, в принципі, третя складова тарифу – це операційні видатки якоїсь конкретної компанії. Вони можуть вже з'являтися конкурентні. Хтось пропонує одні умови, хтось інші, так, як фактично утворилося з операторами мобільного зв'язку. В Миколаївській області фактично монополістом з постачання електроенергії є одна компанія – Миколаївська енергопостачальна компанія. Вона обслуговує 497 тисяч побутових споживачів електроенергії. Збільшення тарифів завжди болюче сприймається населенням, говорить директор Валентин Лінченко. Починаючи з 4-го числа на наш кол-центр, 4-го числа була зафіксована рекордна кількість дзвінків – понад 800. Такої кількості в нас не було, і майже половина з них – це якраз стосується тарифів. Тобто люди, вже прочитавши, почали задавати питання, в тому числі щодо зміни постачальника, як це можливо в газі. Така тенденція до цього все і йде, що в майбутньому, точно так, як зараз є по газу, можна буде вибрати собі постачальника і по електричній енергії. Але і на зараз це можна. Але з таким тарифом гривня 68 може вам запропонувати постачальник по Миколаївській області тільки ми. Так як це називається універсальна послуга, і будь-який другий постачальник, який не знаходиться в межах Миколаївської області, може запропонувати тариф, але це буде тариф, який дорівнює собівартості. А собівартість 1 кВт-години на сьогоднішній день складає десь 3 гривні 52 копійки. Ми являємося тою організацією, яка отримує дотацію від цього. Тобто реальний тариф на сьогодні не гривня 68, як я казав, 3,52. І цю різницю, яка виникає за збиткованістю, це так звані дотації держави. Тариф гривня 68 діятиме до 31 березня 2021 року. До цієї дати зберігаються і субсидія, і тарифікація лічильників за системою день-ніч. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.